почалась, що наш друг, дуже талановитий режисер та громадський діяч Андрій Заєць запропонував нам з Женєю взяти участь в цьому заході. В принципі, нам дуже сподобалася ця ідея. І я вважаю, що у нас з Вадимом Ковальовим це дуже гарно вдалося. Ми її відтворили по 17 століттю, використовуючи локальні продукти. Це був такий свого роду виклик приготувати страви в умовах 17 століття і відновити по рецептам з архівних даних, які ми отримали при співпраці з Кам'янець-Подільським музеєм. У ті часи більше переважала м'ясна їжа з використанням прянощів. Вона вся готувалася на вогні. Страви були зазвичай жирними і їлися руками, так як у ті часи, тільки після 17 століття в моду війшло користуватися виделкою, тому що виделку використовували лише для того, щоб наколоти м'ясо і поставити у собі в тареля. Дівчатка-волонтери супер молодці. Дякую їм за допомогу. Плануємо також повторно провести подібний захід, час від часу проводити це в фортеці для гостей міста і щоб люди могли відчути смак епохи. Локальний даний продукт. Круто. В принципі, все вийшло дуже круто. Зарядились енергією, кайфанули. Я дякую усім, хто організував школу мілітарії, тому що вона мені допомогла здобути Грааль. Це друг, це бізнес-партнер Вадим Ковальов. У нас з'явилося досить багато проєктів, вони всі успішні. І надалі плануємо розвивати цю тему і відновлювати кулінарні традиції Поділля.